Брендових турбинок пані Оксана купила кілька. Відмова від поліетилену для неї не нова ініціатива. Справа в тому, що наша родина вже 2 роки користується тільки екосумками. Ми вже давно відмовилися від поліетилену і навіть вдома сортуємо сміття в залежності від того, яке воно є. Тому цей проєкт дуже класний в тому випадку, що ми рятуємо нашу планету. Дійсно, коли ми от приїхали з моря, я бачила, як на пляжі, коли валяються пластикові стаканчики, це дуже погано. Це бруд, який потім дуже довго розчилюється і шкодить нашому навколишньому середовищу. А екоторбинка багаторазового використання, ви її можете використовувати рік, два, три, як будете до неї ставитися. І це набагато екологічніше і вигідніше, тому що кожного дня виходите в магазин, купуєте, і це більш дорожче. А по-перше, це стильно, по-друге, економно, а по-третє, екологічно. Було голосування на майстерні міста, і люди самі вибирали, який вони хочуть дизайн та який напис. Полотняна торба за 40 гривень замість поліетиленового пакету – це лише крок, аби привчити покупця до раціональних витрат, впевнені організатори акції. Оскільки повпливати на торгівельні заклади та зобов'язати їх менше використовувати поліетилену міська рада не може, вирішили виховувати екозвички у покупців-користувачів. Це соціальна відповідальність бізнесу, який працює в Житомирі, який платить податки в Житомирі, аби змінювати свідомість споживача. І ми не обмежуємося лише проектом «Ця торба», а ми виходимо на сортування пластикою. І сьогодні в міській раді сьогоднішнього дня також починаємо це робити, відокремлювати пластикові пляшки. Окремо буде відбуватись потужна інформаційна кампанія, робота зі школами поступово, тобто крок за кроком, роблячи маленькі такі проекти, маленькі кроки, ми можемо змінювати свідомість людей в цілому. Якщо немає власної торби, пакет на касі лише паперовий. Сьогодні в одному з супермаркетів міста використання поліетилену обмежене. Проте після одноденної акції плани далекоглядні. Сьогоднішній день ми підтримуємо акцію «Всесвітній день відмови від поліетилену». І 2020 рік ми плануємо повністю відмовитися від використання поліетиленових кульочків. Сьогоднішнім днем ми намагаємося привчити наших клієнтів використовувати паперові пакети і відмовлятися від пластику. І також сьогодні наш магазин гіпермаркет підтримує проект Житомирської міської ради «Ця торба». На вході в наш магазин представлені сумки багаторазового використання. Організатори акції продовжать інформувати житомирян для зменшення використання пластику та поліетилену. Поліетиленові пакети у супермаркетах не безкоштовні, їхня вартість вже закладена у ціну товару. Головним мотивом самі ж покупці називають збереження чистого довкілля. Підтримую, мені це дуже подобається, щоб не забрудять навколишнє середовище. Бумагу спалив і все. Це ж в першу чергу екологія, залишимо нащадкам чисту планету. Чим замінюєте? Ну, бумажними стараємося менше використовувати пластик, а якщо використовувати пластик, то щоб менше було, всяких шкідливих речовин. Стараємося сортувати сміття насамперед. Алла Уманець, Дмитро Половинка, телеканал СК1.